8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Мої вітання. Зі снігових заметів минулої доби вилучено 102 автомобілі. Понад 300 осіб допомогли рятувальники. Тим часом на Миколаївщині тривають роботи з ліквідації наслідків негоди. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій задіяли 32 одиниці техніки та 97 чоловік особового складу. Нині проїзд усіма шляхами області для усіх видів транспорту без обмежень. Деякими ділянками траси М14 Миколаїв-Одеса-Новоазовськ проїзд можливий тільки у реверсному режимі. І за прогнозами синоптиків, сьогодні, 2 березня, очікується сніг та мокрий сніг. На дорогах ожеледиться, температура вночі до 18 морозу, вдень трохи потепліше, 1-6 градусів морозу. Рятувальники закликають усіх громадян бути пильними та обережними та дотримуватися правил безпечної поведінки. І до інших подій. Український золотий призер цієї зимової олімпіади в Пьончхані Олександр Абраменко отримав високу державну нагороду від президента України Петра Порошенка. Орденом за заслуги 3-го ступеню глава держави нагородив не лише спортсмена, а й його тренера. Атлетів відзначили за досягнення високих результатів в цій зимовій олімпіаді. Також Петро Порошенко вручив спортсмену сертифікат на квартиру. За словами самого Олександра Абраменка, мрія мати власне житло у нього друга після перемоги на олімпіаді. На знак подяки золотий призер пообіцяв запросити президента в гості на новосілля і в свою чергу вручив йому невеличкий подарунок – символ зимових ігор в Південній Кореї. Найщиріше вітання, заслужена нагорода. Ви зробили більше, ніж багато хто для популяризації нашої держави. Вітаю з цією заслуженою перемогою. В Україні дуже давно не було олімпійських медалей. Слухай, вона важка. Відчувається, що важку працю треба було затратити. Як праця, яку я віддав за ці нагороди. В Миколаєві на базі комунальної дитячо-юнацької спортивної школи №1 відбувся 9-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. Змагання присвячені 90-річному ювілею земляка, олімпійського чемпіона Івана Богдана. На змагання з 7 областей України приїхало 55 борців. Цього року зібрати більше спортсменів завадила погода. Однак, як розповіли організатори, ані на статус, ані на бажання перемогти суперників це не вплинуло. По накалу все кандидаты мастера спорта, естественно, этот турнир носит возможности и дает возможность выполнения мастера спорта. Это значит повышение спортивного мастерства спортсмена. Ну, как мы видим, сейчас сладкие покажут, соревнования покажут. Я думаю, що це дуже гарний турнір, який перевіряє наших хлопців, представників пріоритетного для Миколаївської області виду спорту, греко-римської боротьби. Боротьба розвивається, змагання проводяться і наші спортсмени мають можливість отримувати спортивний досвід. На борцівський килим вийшли спортсмени 2000 року народження і старші. Володимир Резніков в турнірі на призи Івана Богдана бере участь вперше і одразу виборов золото. Я чуть-чуть не ожидал. Немножко страх сработал, и получилось его перекинуть, этим вырвал победу. Положил на туши. Это мастерский турнир. И вот на таком вот важном мероприятии я выиграл. А от Артем Матяш переміг завдяки досвіду. Розповідає, що спробував наслідувати борцівські прийоми земляка, чиє ім'я носить турнір. Я тільки приїхав з турніру, сам з Київська, і сказали проборотися, я так вийшов на нас. На опыте чисто отборолся. Я горжусь, то, что в Николаеве были такие борцы и есть, как бы. И каждый стремится выиграть, достичь таких вершин, как Иван Гаврилович Богдан. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Перша в житті фотосесія. Дитинча двох білих ведмедів Зефірка і Нанука, які мешкають в Миколаївському зоопарку, зняли на камеру. Унікальні кадри виклали в інтернет співробітники зоосаду.
Малюку майже 3 місяці. Він народився в ніж 7 на 8 грудня. Співробітники звіринцю і досі не знають стать маляти. Раніше його разом з мамою Зефіркою фіксувала камера спостереження, розташована в барлозі. На цьому ж відео ведмежатку можна побачити зблизька. В природі, кажуть співробітники зоопарку, мати-ведмедиця покидає барлогу з дитинчатами через 3 місяці після пологів. Хоча наступні 1,5 року ведмежата залишаються поруч з мамою і харчуються її молоком. У зоосаді пообіцяли показати, коли Зефірка разом з малюком вийде в світ. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Останні півгодини даруватиме вам гарний настрій, програма «Новий день». А ми вже з вами зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.